А який графік роботи у тебе? Він не нормований. Я можу працювати вночі, коли діти сплять, тому що мене ніхто не відволікає. Коли в дуже масштабні великі проекти, то це може бути і 48 годин без сну. Мені головне дати потім поспати трішки. З чотирма дітьми. Якщо вона в підвалі там щось робить, а вони сидять в квартирі, не розумію, кому ці діти предоставлені. А який у тебе дохід? До початку війни бувало і до 100 тисяч гривень. Зараз в середньому 20 тисяч гривень. Я взагалі не розумію цей фанатизм. В тебе є чоловік, який заробляє кошти, в тебе маленька дитина. Для чого це впахувати? Мені дуже важливо те, щоб жінка була незалежна і могла заробляти гроші. Тому що чоловік сьогодні він може бути, а завтра його може не бути. І надіятись на когось – це ненормально. Таке відчуття, наче вона йому не довіряє, і вона таку має подушку безпеки. Розказуєш це гарно, але мені трішечки забагато твоєї роботи в твоєму житті. Цікаво, скільки ти часу приділяєш дітям. Я все встигаю. Зараз покажу, як. Запрошую вас піднятись у квартиру. Квартира класна, така світла, стильна, от прям таке, що мені подобається. Дівчата, в нашій сім'ї заведено догляд за гігієною. Я вас попрошу помити своє взуття. Тримайте, будь ласка. Я стою в шоці і думаю, це нормально приймає людина гостей. Це просто звичайна гігієна, адже в мене багато діток, і я турбуюсь, щоб в них не було зайвих бацил і мікробів. І своїх дітей я також привчаю до чистоти, і вони також за своїм взуттям доглядають. Дуже заморочені. Я би навіть і дитину не напрягала би там мити своє взуття. Це перебір. У мене суворі правила, які запровадив мій чоловік стосовно чистого взуття. Я думала, це Олена крейзі, а тут, виявляється, правила чоловік встановлює. Можна ми просто там взуття залишимо в коридорі? В носочках чистеньких підемо і все. Якщо що, носки сьогодні зранку чисті вдягала. Добре, я вам дам зміни взуття. Слава тобі, Боже. Пройшли ми цей етап. Дякую. Наша чистюля все-таки пустила нас до хати. Це ваша квартира, так? Так. Загалом 70 квадратних метрів. Дві кімнати. І це наша кухня, вітальня, коридор, студія. Сім'я складається з 6 людей, то квартира для них точно маленька. Я приготувала невеличкий такий десерт-комплімент і для настрою вам шампанського. Думаю, о, хоч погодують, випить дадуть. А то начало було таке собі. Мама чотирьох дітей, ти нам говориш, що ти все встигаєш, і прибираєш, і готуєш. Це дуже просто, у мене є таймінг. Формується в залежності від графіка дітей. Так як у мене їх троє. Як троє? Ой, троє, Боже. Да. Забула про одну дитину, Боже мій. Все встигає, бо дітей мінусує, коли потрібно. Раз, і сьогодні в тебе троє.